8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Підліток помер від коронавірусу у місті Корюківка на Чернігівщині. Учня 9 класу з ускладненнями доправили до обласної лікарні, але врятувати не змогли. Загалом минулої доби зафіксували 177 смертей від ковіду, 9,5 тисяч людей занедужали. Вакцинувалися проти коронавірусу напередодні понад 50 тисяч українців. Повністю імунізувалися від початку кампанії 6,5 мільйонів українців. Кількість хворих, які потребують ушпиталення, зростає. За добу до лікарень доправили понад 3 тисячі людей. В іншу область лише з сертифікатом вакцинації або негативним тестом. З 21 жовтня в Україні запрацюють нові правила пасажирського сполучення між регіонами. Нововведення обговорили під час електронної наради у президента. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, 95% ушпиталених не вакциновані. Щоб спонукати людей до імунізації, прем'єр доручив затвердити зручний графік щеплень для кожної області, а правоохоронці відзвітували про боротьбу з підробленими тестами і сертифікатами. Кажуть, лікарів і представників лабораторії вже притягають до відповідальності. Одещина – одна з 5 областей, які потрапили в червону зону. Захворюваність на коронавірус там стрімко підвищилася за всіма показниками, а до пунктів вакцинації шикуються довжелезні черги. Про ситуацію у регіоні докладніше дивіться далі. Ось такі черги вишикувалися зранку в Одесі біля пунктів вакцинації. Щоб отримати щеплення, люди чекають по кілька годин. Причина ажіотажу – вимоги червоної зони, у якій відсьогодні увесь регіон. Сама вакцинація йде швидко. Ну, у них зависає часто комп'ютер. Із-за цього все зупиняється. Сертифікати про вакцинацію чи негативний результат ПЛР-тесту тепер мають бути як у працівників, так і у відвідувачів кафе, ТРЦ чи фітнес-центрів. Інакше функціонувати закладам заборонено. Те ж саме стосується закладів освіти, окрім дитсадочків та молодшої школи. На роботу не допускають, а як гроші заробляти? Тому прийшлося йти робити вторую одразу. А ось хто точно залишиться без заробітку, так це не продовольчі ринки та магазини. Їм у червоній зоні працювати не можна. Підприємці обурені, ніхто не пояснює, як довго протримується локдаун та чи буде якась компенсація. Ну, люди в отчаянні, яка реакція підприємців. Люди не чувствують підтримку держави, абсолютно не знають, що робити, ніхто не конкретно не консультує, що робити. Натомість у громадському транспорті без обмежень. Як і раніше, маршрутки і трамваї заповнені людьми, кожен другий без маски. Це, до речі, абсолютно не так, як у Херсоні, в якому після почервоніння пасажирам заборонили їхати стоячи. Ну, просто, знаєте, от є люди, які теж без маски сидять, ну, так же само і я. Ну, тому що, ну, я не болію, я не боюсь кого-то заразити. Уже третю добу Одещина в лідерах за кількістю нових хворих. Ковідні лікарні регіону завантажені на 80%. У самій Одесі вільних місць не залишилося взагалі. Тож хворих везуть до районів, зокрема у Біляївку. Також додатково були розгорнуті ліжка Роздільнянська центральна районна лікарня. Місто Чорноморськ, яке повністю розгорнутий шпиталь під ковід, туди теж відправляються жителі міста Одеса. В облдержадміністрації кажуть, готові облаштувати і інші резервні лікарні. Що ж стосується карантинних обмежень, із четверга на Одещині поліція почне контролювати міжрегіональні пасажирські перевезення. Водії, члени екіпажу та пасажири повинні мати сертифікат вакцинації чи негативний ПЛР-тест. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. МОЗ розробляє план вакцинації для підлітків від 12 років. Про це повідомив голова парламентського комітету із питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Наразі в Україні захворюваність на ковід у школах і дитячих садках стрімко зростає, і медики дедалі частіше констатують тяжкий перебіг недуги у дітей. Тему продовжить Ольга Клюєва. Другу добу в Україні фіксують рекордні показники дитячої захворюваності на ковід. Проти минулого року вона зросла майже в 10-ро. Через ускладнення, спричинені коронавірусом, діти дедалі частіше потрапляють на реанімаційне ліжко з симптомами, які раніше фіксували лише в дорослих. Розвивається досить тяжка коагулопатія, тобто можуть бути тромбози, і це дійсно досить такий, може бути тяжкий стан. Ковід у дітей підступний і тим, що навіть через декілька тижнів після цілковитого одужання може викликати небезпечний для життя стан – так званий мультизапальний синдром.
Дитина могла хворіти в зовсім легкій формі або взагалі безсимптомно. І от через місяць в неї з'являються симптоми. Найперше – це лихоманка. І дуже висока, яка дуже довго триває. І от на тлі цієї лихоманки з'являється блювота, діарея, може з'являтися навіть запаморочення, може також бути висипка, почервоніння склер, призначають навіть антибіотики, від чого немає ніякого полегшення. І тоді вже дійсно виникає підозра, що це може бути от таке незвичне, досить тяжке ускладнення COVID-19. Аби запобігти фатальних ускладнень, педіатри радять батькам стежити за станом здоров'я дитини ще декілька місяців після того, як хвороба відступила. І в разі виникнення раптової лихоманки негайно звертатися до лікаря. Лікарі, педіатри вже насторожені, вони знають про можливість такого ускладнення. І якщо дуже швидко розпочати лікування, то взагалі прогноз сприятливий. Більш агресивний, стрімкий і важкий перебіг коронавірусу штаму Дельта фіксують зараз і в дорослих. Разом із тим, реаніматологи констатують, вакциновані дуже рідко потребують інтенсивної терапії і швидше стають на ноги. В нашому відділенні смертей серед вакцинованих пацієнтів не було. На реанімаційних ліжках 1 з 10 або 2 з 10 вакциновані. Вони вимагають мінімальної кисневої підтримки і одужують набагато швидше, ніж невакциновані. Медики переконані, вакцинація проти ковіду в молодших вікових групах, яка вже триває в більшості європейських країн та США, надійно убезпечить дітей від важких наслідків коронавірусної хвороби. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». На Донбасі за минулу добу 7 ворожих атак поблизу Пісків та Новолуганського. Противник обстріляв українські позиції з великокаліберних кулеметів і автоматичних станкових гранатометів. А на Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. Проти київської міської влади процесуальні провадження відкриваються в 10 разів частіше, ніж в інших регіонах. Про це свідчать результати дослідження Комітету виборців України. За їхніми даними, майже 40% судових проваджень стосуються КМДА і 60% решти обладміністрації. За словами генерального директора КМУ Олексія Кошеля, так влада і правоохоронці переслідують мерів самоврядних міст. Але разом із тим очільників областей не чіпають, попри те, що вони є фактичними розпорядниками основної частини бюджетних коштів у регіонах. Увага до КМДА в 10 разів більша, аніж до Одеської обласної державної адміністрації, яка йде друга у рейтингу по кількості судових рішень. Ми розуміємо, що Київ більше місто, ми розуміємо, що тут більший об'єм бюджету. Але в 10 разів більше це може вказувати лише на одне. Про те, що увага правоохоронних органів до Києва – це вивчати всі питання під мікроскопом. А до інших обласних державних адміністрацій можемо просто не помічати. Оперативники ДБР припинили контрабанду із Румунії на 2,5 мільйони гривень. Вантажівки зупинили на Чернівецькій митниці. В них виявили 7 тонн одягу, за який імпортери мали б сплатити 500 000 гривень мита. До оборудки причетні працівники митниці. Вони оформлювали ваговози із товаром як порожні і безперешкодно пропускали їх до України. На водіїв вантажівок склали протоколи про порушення митних правил, а товар вилучили. Причетним готують підозри. Понад 5 тонн кокаїну вилучили у Португалії. Знахідку оцінюють у 200 мільйонів євро. Наркотики виявили на яхті в Атлантичному океані. За словами поліції, вантаж був одним з найбільших завезених у Португалію за останні 15 років. Трьох чоловіків заарештували. 900-літній меч знайшли у Середземному морі. Дайвер Шломі Кацвін виявив зброю поблизу узбережжя Ізраїлю. На думку експертів, меч належить добі хрестових походів. Він залізний, має лезо метр завдовжки, а також утричі коротше руків'я. Наразі зброя повністю вкрита морською живністю. Окрім меча, дайвер також виявив старовинні якорі із металу і каменю та уламки глиняного посуду. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.